Днями відбулося засідання постійної комісії Смілянської міської ради з питань освіти, молоді та спорту, культури, охорони здоров'я, соціального захисту та засобів масової інформації. На порядку денному було розглянуто кілька важливих програм, які стосуються розвитку різних сфер життя міської громади на 2025-2027 роки. Першим питанням було затвердження програми організації та проведення заходів у галузі культури на 2025-2027 роки. Також було розглянуто програму розвитку туризму у Смілянській міській територіальній громаді. Аналогічно приймається, яка діє і по сьогоднішній день, по 24 число, з метою підтримки проведення і організації масових заходів державного рівня, календарного, наші день міста, дасть Бог закінчиться війна, підтримка молоді, дітей, проведення конкурсів, фестивалів, фінансування таких заходів. Премія у нас, також проводиться конкурс на премію Олени Журливої, на всі оці заходи. З метою виділення коштів для фінансування, організації, проведення заходів. Прошу підтримати. Це вже буде на 25-й, на 27-й роки. Наступним питанням було закріплення нерухомого майна по провулку Павлова, 16, на праві оперативного управління. Частина будівлі вже передана по факту для проведення там певних робіт. Там, по-моєму, хлібопікарня знаходиться. Да? Друга частина, там знаходилися спортивні клуби. Станом на сьогодні ця частина будівлі не використовується, тому ми звернулися з листом до управління економічного розвитку, і управління економічного розвитку не заперечує щодо передачі на баланс цієї частини будівлі. Важливу роль у засіданні відіграли питання, що стосується медицини. Запропонували пролонгувати три програми, спрямовані на розвиток, підтримку та надання медичних послуг понад обсяг, передбачений програмою державних гарантій медичного обслуговування населення для комунальних некомерційних підприємств. Смілянська міська лікарня, Смілянська міська стоматологічна поліклініка та Центр первинної медико-санітарної допомоги. Служба у справах дітей представила кілька соціальних програм, серед яких затвердження програми з виконання державної соціальної програми «Національний план дій» щодо реалізації конвенції ООН про права дитини та внесення змін до чинної програми на 2022-2024 роки. Така програма з виконання державної соціальної програми «Національний план дій» щодо реалізації Конвенції ООН про права дитини є діючою, і в цьому році її термін дії закінчується, тому пропонується прийняти програму на 2025-2027 роки, яка дасть можливість підвищити ефективність соціального захисту дітей в громаді. Розробником цієї програми є служба у справах дітей, співрозробники – це і управління освіти, молоді та спорту, і управління праці та соціального захисту населення, міський центр соціальних служб, відділ культури, КНП-центр первинної медико-санітарної допомоги. Так, програмою там передбачається місцевий бюджет, фінансування з місцевого бюджету, обласного, з інших бюджетів, які не заборонені чинним законодавством. Це і надання реабілітаційних послуг дітям-інвалідам центром «Барвінок». Це і заходи, які будуть проводитися безпосередньо службою у справах дітей, відділом культури, управлінням освіти, центром соціальних служб. Тому охоплені всі структури. Крім того, було обговорено програму із забезпечення житлом дітей-сиріт та дітей, позбавлених батьківського піклування. Пропонується для розгляду програма затвердження програми із забезпечення житлом дітей-сиріт та дітей, позбавлених батьківського піклування, та осіб з їх числа на 25-27 роки. Розробником є служба у справах дітей, співрозробники управління житлово-комунального господарства, управління архітектури, фінансове управління, сектор обліку приватизації житла. Термін цієї програми, як я сказала, 25-27 роки. Це забезпечить дотримання прав статусних дітей-сиріт і позбавлених та осіб з їх числа на забезпечення і поліпшення житлових умов, оскільки такі діти, які виводяться з прийомних сімей, з дитячих будинків сімейного типу, з навчальних закладів, основною проблемою в них є це відсутність житла. Тому програмою передбачається фінансування 9 мільйонів
гривень щорічно, по 3 мільйони щорічно. Це і місцевий бюджет, обласний, державний бюджет, інші джерела, які не заборонені чинним законодавством. Управлінням освіти, молоді та спорту було представлено на розгляд ряд діючих програм, які потрібно пролонгувати. Серед них і програма оздоровлення та відпочинок дітей та учнівської молоді міста Сміла на 2025-2027 роки. Ця програма є діюча, ми її продовжуємо відповідно до 2027 року. На сьогоднішній день ми в цю програму включаємо оздоровлення і в пришкільних таборах, і оздоровлення від дітей за межами міста. На жаль, в умовах воєнного стану, звичайно, що кількість таборів, які функціонували до воєнного стану, стало їх менше, тому і запропонувати ми можемо дітям уже менший перелік таборів. Так, станом на сьогодні в нас діти оздоровлюються в Київській області, оздоровлюються в Закарпатті, а також в Черкасах, в Сосновому Борі. Але в програмі ми передбачаємо, що якщо завершується військовий стан, ми можемо оздоровлювати в будь-яких куточках все те, що нам пропонується. Ось кошти є. Головне, щоб табори були і більше давалося путівок. Комісія ухвалила рішення рекомендувати міській раді затвердити ці програми на наступному пленарному засіданні.